Останнє засідання обранців. Обласна рада 6-го демократичного скликання відкрила свою завершальну сесію. За годину суперечок і пропозицій депутати таки сформували порядок денний. Потім запити і врешті-решт підведення підсумків звіт голови обласних обранців. Василь Скрипничук зізнався, доповідь написав аж на 80 сторінок. У ній згадав про рішення та програми, які за 5 років наприймала облрада. Каже, робота була доволі складною. У скликанні працювали депутати 12 фракцій. Втім, попри це, знаходити спільну мову всім таки вдавалося. Це було, по-моєму, на Західній Україні та й взагалі в Україні з політичного боку, з політичного характеру, з політичної сторони. Це була найскладніша рада, в якій вдалося взаємоув'язати роботу. Якщо зараз працює 12 депутатських фракцій на 113 депутатів, можете собі уявити про те, як приймаються рішення. Також у рамках останньої сесії облрада встигла ухвалити рішення щодо статусу добровольців, які воювали на Сході. У ньому пропонується на місцевому рівні визнати їх учасниками бойових дій. Депутати кажуть, Верховна Рада і уряд поки на такий крок не наважилися, тим самим позбавляючи людей соціальних пільг. На місцевому рівні ми робимо їм спеціальний статус, так само, як вояки УПА колись мали, так, такий спеціальний статус в області. Тобто вони мають мати якісь соціальні гарантії, посвідчення відповідної комісії. Буде спеціальна комісія при обласній раді облдержадміністрації, яка буде надавати їм посвідчення, що дійсно вони є прирівняні в області до учасників бойових дій на Сході України. Не лише про бійців, але й про гроші. Обранці переглянули обласний бюджет за підсумками 9 місяців. За словами головного фінансиста області Галини Карп, у регіон будуть спрямовані додаткові дотації і субвенції на підвищення мінімальної заробітної плати. І заспокоїла, усі заборгованості, які нині є по бюджетникам, невдовзі погасять. На даний час ця сума складає 267 мільйонів по заробітній платі і 57 мільйонів по енергоносіях. Але заробітна плата за вересень буде виплачена в повному обсязі. Нарахування по жовтню місяцю також пройдуть у повному обсязі. Ми на сьогодні ведемо переговори з Міністерством фінансів України щодо виділення області додаткових коштів в даному розмірі. Продовжити сесію обранцям не вдалося. Як це трапляється зазвичай, у них просто не стало кворуму. Адже після обідньої перерви деякі депутати вирішили піти по своїм справам. Відтак, продовження завершальної сесії запланували провести за тиждень. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.